Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Поновили! Вже з 21 травня дніпряни знову зможуть користуватися пільгами на проїзд цілодобово. Прийшла до тями. В обласній дитячій лікарні опритомніла 12-річна дівчинка, яку місяць тому збила автівка поблизу Братського. Кладовище літаків. Через брак фінансування техніку з аеродрому «Широке», що між Дніпром та Запоріжжям, розпродають за копійки. Так намагаються хоч трохи погасити космічні борги держпідприємства. Дистанційка тепер і у смартфоні. В Україні запустили мобільний застосунок «Всеукраїнська школа онлайн». День вишиванки. Майже півсотні студентів влаштували флешмоб до свята, а в облдержадміністрації презентували виставку національного вбрання з різних куточків Дніпропетровщини. І про це та інше більш детально. Поновили. Вже з 21 травня дніпряни знову зможуть користуватися пільгами на проїзд цілодобово. Відповідне рішення ухвалили на засіданні міської комісії з техногенно-екологічної безпеки. Нагадаємо, обмеження пільгового проїзду у транспорті Дніпра затвердили в березні. Майже два місяці їздити безкоштовно або зі знижкою можна було лише з 10 до 15. Рішення суду про скасування тарифів на дніпровських парковках не набуло законної сили. Про це заявили в міськраді. Нагадаємо, 17 травня набрало чинності рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду про незаконність постанови Дніпровської міськради про тарифи на паркування. За словами адвоката позивачів, влада мала час подати апеляцію. Втім, цього не зробила в зазначений термін. Тоді міськрада не надала коментар з цього приводу. Тепер же чиновники запевняють, все ж подали апеляційну скаргу. Відправили її поштою 13 травня, а не дійшла вона до канцелярії 18 травня. Тож, стверджують, рішення окружного адмінсуду про скасування тарифів не діє. Раніше потужний тренувальний центр, нині цвинтар літаків. Колись на аеродромі «Широке», що між Дніпром та Запоріжжям, готували фахівців льотної справи для усього Радянського Союзу. Тут стрибали парашутисти, відпрацьовували навички управління літаками пілоти. Однак через брак фінансування вся техніка перетворилася на металобрухт. І нині її розпродають за копійки, аби хоч трохи погасити космічні борги державного підприємства. Який вигляд зараз має аеродром – далі в сюжеті. Цей гвинтокрил і ржавий зовні та понівечений вандалами всередині – знаменитий Мі-8. Транспорт, що й досі на озброєнні української авіації. На цьому гелікоптері та інших літаках готували фахівців льотної справи для усього Радянського Союзу. Але зараз, куди не кинь оком, повсюди понівечена часом техніка. Потужне колись литовище нині нагадує декорації для фільмів катастроф. Цей гелікоптер не використовувався для навчання, саме цей. Це використовувався у воєнних конфліктах для перевезення особового складу, для підтримки з повітря, для перевезення поранених або якогось багажу чи озброєння. Серед вертольотів та кукурузників поблизу посадкової смуги стоять і легендарні Л-29. Їхня основна перевага – крейсерська швидкість – 500 км на годину. На реактивних літаках, спроєктованих конструкторами країн Варшавського договору, і досі навчаються курсанти багатьох країн світу. Експерти кажуть, цей навчально-тренувальний «Дельфін» надзвичайно простий у пілотуванні. Його ще називають авіаційна люлька, тому що є рекорд, коли курсант після всього лише 13 годин польоту з інструктором здійснив свій самостійний виліт. Площа аеродрому майже 300 гектарів, тут зо 6 десятків повітроплавів. А поряд, у великих ангарах, де їх колись ремонтували, сьогодні зберігають бокси з резервними двигунами, які понад 20 років провели просто неба. Злітно-посадкова смуга довжиною 2 кілометри та завширшки 40 метрів і досі у гарному стані. Але на обслуговування всього литовища у балансоутримувача немає коштів. Роками аеродром «Широке» недофінансовують. Щомісяця загальний борг збільшується на 50 тисяч гривень лише за рахунок податку на землю. Щоб його зменшити, продають літаки, але практично за безцінь. Обласна податкова інспекція ці самоліти взяла в заставу і реалізовує в рахунок погашення заборгованості. Це вже металобрухт
літаками, вони були десь 30 років тому, коли їх і потрібно було продавати як літаки, і від цього підприємство отримало значний прибуток, і в тому числі держава. Фахівці говорять, єдиний спосіб зберегти та відродити литовище – передати підприємство з державної власності у комунальну. Охочі вже є – Широківська ОТГ. Наразі тривають перемовини з Міністерством інфраструктури. Є вже і зацікавлені інвестори, бо на місці занедбаного аеродрому цілком реально створити локацію дуже привабливу для туристів. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Нарколабораторія з виготовлення метамфетаміну. У Кривому Розі правоохоронці припинили незаконну діяльність раніше судимого 50-річного чоловіка. У нього вдома знайшли приміщення, обладнане приборами для виготовлення психотропних речовин. Під час обшуку поліціянти вилучили майже 3 кілограми марихуани, майже кілограм наркотичної сировини, схожої на метамфетамін, прекурсори та колби різного об'єму. Усе на суму понад 3 мільйони гривень за цінами чорного ринку. Триває досудове розслідування. Пограбували прямо на парковці. У Дніпрі обікрали 43-річного чоловіка, коли він сидів у припаркованій автівці на проспекті Гагаріна. У потерпілого зловмисники вихопили сумку та почали тікати. Чоловік викликав поліцію, правоохоронці Дніпровського районного управління поліції по гарячих слідах встановили підозрюваних. Ними виявилися раніше судимі за пограбування та майнові злочини двоє громадян Грузії – 36 та 37 років. Підозрюваних затримали, в ході обшуку вилучили в них сумку. У ній було майже 75 тисяч гривень та 100 доларів. Триває слідство. Порушено кримінальне провадження. Особи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Їхні дії кваліфікуються за статтею 186 частиною 2 Кримінального кодексу України. За вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі сроком від 4 до 6 років. На Дніпропетровщині за минулу добу коронавірус здолали більше, ніж захворіли на нього. Подолали недугу майже 1500 мешканців регіону. Однак захворюваність залишається високою – майже 500 нових випадків. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні, за даними МОЗ, виявили понад 5000 нових хворих на корону. Найбільше у Дніпропетровській, Київській, Харківській, Запорізькій областях та столиці. Нині ж на більшості території України встановлено жовтий рівень епіднебезпеки поширення COVID-19. У помаранчевій зоні – лише Донецька область. Прийшла до тями. В обласній дитячій лікарні опритомніла 12-річна дівчинка, яку разом з однокласником збила автівка на Запорізькому шосе поблизу Братського. У комі вона була майже місяць. За даними медиків, нині її життю нічого не загрожує. Однак ще тижні зотри вона буде в лікарні. Нагадаю, 22 квітня на трасі Дніпро-Запоріжжя легковик наїхав на двох 12-річних підлітків. Вони переходили дорогу по зебрі. Хлопчик помер через тиждень після ДТП, так і не утямившись. Дівчинка жила. За її здоров'я борються медики. Зараз її стан середньої тяжкості і нуждається в дальнейшій реабілітації. Це займе доволі длительне час. Зберігається неврологічний дефіцит, психологічний дефіцит. Комфортна будівля для лікарів та пацієнтів. У Томаківці вже незабаром з'явиться нова амбулаторія. Медзаклад ніколи не мав власного приміщення, тож місцеві ходять на прийом до сімейних лікарів в орендоване. Люди кажуть, там тісно та незручно. Та незабаром все зміниться. Амбулаторію будують за сучасними стандартами. У неї енергоефективні покрівля та фасад. Зовні залишилося облицювати цоколь, а всередині підрядники завершують прокладати комунікації. На фініші і шпаклювання стін. Амбулаторія буде зручною і для маломобільних пацієнтів. Благоустроюючи територію навколо закладу, облаштують стоянку для авто. Вона розрахована на 3-4 лікарів. У нас є лікарі, дуже хороші там кабінети, відповідають всім стандартам, всім вимогам. Багато допоміжних кабінетів, кабінети широкі, великі. Оновлюємо медичну інфраструктуру області. У Томаківці будуємо з нуля сучасну амбулаторію. Там будуть приймати сімейні лікарі, мешканці зможуть здати аналізи та перейти обстеження в комфортних умовах. Амбулаторія зможе прийняти до 5000 жителів.
Нова вода. На будівництво водогонів на Дніпропетровщині у 2021 році заклали 28 мільйонів гривень. За ці гроші планують як налагодити централізоване водопостачання, так і замінити зношену інфраструктуру. У тому числі почнуть реконструкцію та будівництво нових водогонів у Губинесі, Гвардійському та Черкаському, де стали звичними пориви та аварії. Потреба у новій водоочисній станції є і в Нікопольському районі. Критичною ситуація з водою у Верхівцевому. Там планують прокласти водовід через Вільногірськ та подавати воду за Ольського водоводу. Через зношену інфраструктуру, кажуть, на підприємстві мали понаднормативні втрати. В одному лише Кам'янському їх нарахували на 5 мільйонів кубів води. Зараз ми розробляємо стратегію розвитку підприємства на 5 років. Ми за один рік тільки скоротили на 1 мільйон 200 тисяч кубів. За відсутності фінансування з міської і з обласного бюджету. Це все за власні кошти. Це кошти, які сплатили нам наші споживачі. Тобто вони використані за цільовим призначенням. Вже перші 12 мільйонів з цієї суми пішли в роботу. Нещодавно профільна депутатська комісія облради підтримала перший етап фінансування проєкту з реконструкції мережі водопостачання у Новомосковському районі. Найближчим часом будуть проведені усі необхідні процеси з підготовки документів. І вже у травні-липні почнуться роботи із заміни труб. Зазначені роботи в першу чергу дозволять забезпечити безперебійне водопостачання. У Кам'янському запрошують людей на тимчасову роботу в парках та на комунальних підприємствах. Працю оплачуватимуть з міського бюджету. Це пропозиція для тих, хто перебуває в центрі зайнятості. Договір з людиною укладатимуть мінімум на місяць, після цього його можуть подовжити або запропонувати людині постійну роботу. Як долучитися до громадських робіт – далі в сюжеті. 320 тисяч гривень – таку суму виділили з бюджету Кам'янського на оплату громадських робіт. Людям пропонують працювати на комунальних підприємствах, де бракує фахівців. Відповідні списки із вакансіями передали до управління міськради керівники КП. Рішенням виконавчого комітету Кам'янської міської ради, яке було прийнято 28 квітня 2021 року, було передбачено перелік підприємств, участю яких будуть проводитися громадські роботи у місті. Під час громадських робіт безробітні отримують і кошти за роботу, і виплати центру зайнятості. Громадські роботи організовуються для зареєстрованих безробітних на тимчасово створені робочі місця і виконуються ними на добровільних засадах. Прийматимуть людей на громадські роботи «Добробут», парки Кам'янського та інші комунальні підприємства. Найбільше не вистачає робочих рук саме в зонах відпочинку, зокрема влітку, каже керівник профільного КП. Загальна площа території двох парків – 20 гектарів. Як правило, 5 до 10 чоловік у нас працюють, займаються санітарією, дуже сильно допомагають. Вони у нас працюють спочатку в біржі і, як правило, потім вони у нас залишаються далі працювати. Ми їх беремо на роботу, оформляємо і таким образом трудоустраюємо людей. Договір між підприємством та центром зайнятості про надання робочих місць та отримання коштів укладатимуть на місяць. У разі потреби угоду пролонгують. Анна Шостак, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Вступній кампанії бути незалежно від епідситуації. Про це повідомили в Міносвіти. У 2021 році абітурієнти мають право подати до 5 заяв на бюджетну форму навчання та до 30 – на контрактну. Медогляд варто пройти до 9 липня, а документи почнуть приймати з 14-го. Їх можна подавати як онлайн, так і в паперовому вигляді. ЗНО ж абітурієнти складатимуть з 21 травня по 15 червня. Втім, діятимуть не лише цьогорічні сертифікати, а 2018, 19 та 20 років. Дистанційка відтепер і у смартфоні. В Україні запустили мобільний застосунок «Всеукраїнська школа онлайн». Він містить усі необхідні матеріали для навчання та курси. Користувачі зможуть взяти участь і в обговореннях, спілкуватись із однокласниками. У Міносвіти наголосили, додаток «Всеукраїнська школа онлайн» доступний з будь-якого смартфону, а національні мобільні оператори забезпечують безоплатний доступ до мобільного інтернету. Цьогоріч працюватимуть. У Дніпрі готують до відкриття понад сотню пришкільних таборів.
які у 2020-му через коронавірусну пандемію двері так і не відчинили. Про це повідомляють в обласному управлінні Держпродспоживслужби. Наразі відомо про відкриття і двох приміських дитячих здравниць. Усі заклади працюватимуть за умови дотримання всіх карантинних правил. Працівники мають вимірювати температуру дітям та прибирати приміщення щонайменше тричі на добу. Переважно більшість часу відпочивальники мають знаходитися на свіжому повітрі. Рекомендовано обмежити кількість дітей у загонах до 15. Мінімізувати заняття та ігри з тісним контактом. У меню ж окремий акцент на сезонних овочах, фруктах та натуральних соках. Ми отримали напередодні офіційний лист від Департаменту гуманітарної політики про відкриття 106 пришкільних таборів. І до Держпродспоживслужби направлено на погодження примірне двотижневе меню для харчування дітей в таких таборах. Що стосується приміських таборів оздоровлення відпочинку, поки що до нас ще на погодження меню не надходило. Меню це є стандартним, як правило, і воно повинно бути складена згідно всіх санітарних вимог. Станцювали у вишиванках. Майже півсотні студентів Дніпровського педагогічного коледжу провели флешмоб до Всесвітнього дня вишиванки. Вони зібралися біля Дніпропетровської облдержадміністрації та виконали запальний танок. Каміла Ренка збирається стати вчителькою початкових класів. Каже, обожнює вишиванки, одягає не лише на свята, тож у неї їх три. Вона ніколи не займалася танцями, але ця постановка – її рук справа. Як я от хочу танцювати, отак у мене виходить. І тому якось танець в мене взагалі, я можу так бац і придумати танець. Це моє. Трохи потренувалися у спортзалі педколеджу і гайда танцювати. Флешмоб до Дня вишиванки студенти підготували за день. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові. Андрій Гарбуз – єдиний парубок серед учасників вишиванкового флешмобу. Я вже давно навчаюся у педколеджі і мені подобається бути одним хлопцем серед дівчат, це гарно дуже. Для мене вишиванка – це гарна українська традиція, це прикольний одяг, і мені в ньому подобається ходити. Мені казково. До флешмобу приєдналися студенти перших-четвертих курсів педагогічного коледжу. Популяризація і вишиванки, і української культури, і взагалі популяризація України. Показати, що молодь сучасна, молодь обізнана і молодь свідома. Всесвітній день вишиванки відзначають щороку у травні. Приєднатися просто. Треба одягти сорочку з візерунками на роботу, навчання чи на прогулянку. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Історія створена рукоділлям. Міні-виставку вишиванок представили у стінах Дніпро-ОДА. Гості познайомились з історією української вишиванки, виступали музиканти ансамблю народних інструментів. Майстрині представили власні роботи, серед них зразки жіночого та чоловічого строю, а також вишиті предмети дитячого одягу. Під час зустрічі з'ясували навіть, що в української вишиванки є родичка – індійська вишиванка. Вона є частиною криштаїцької культури. Це називається курта в Індії. І я був вражений, наскільки схожа вишиванка, практично ідентична. Взагалі в Індії ви побачите, що половина науковців вважає, що взагалі частина культури і веди прийшли зі степів України. Багато що збереглося, частина збереглась в Індії, філософія збереглась, якісь універсальні знаки, універсальні символи збереглися в Україні. І досі ви можете знайти ідентичні знаки, символи з вишиванки, ідентичні кольори. Почала вишивати для того, щоб якось відновити нашу сімейну реліквію. От. І я спочатку вишивала рушники, ікони, картини, а вже десь у 2003 році я вишила свою першу вишиванку. І я захопилася, і мені це дуже сподобалося, я почала вишивати все більше. Обдарувала всіх друзів з того, що змогла зібрати сьогодні для виставки. Є 4 мої роботи – це сукня і 3 сорочки. А в гуртку петриківського розпису дітлахи сьогодні творили вишиванки на папері. Надихнулися традиційним етнічним вбраддям і так дали волю фантазії, що малювали пальцями та ватними паличками. У творчість поринула і знімальна група «Відкритого».
Діти, сьогодні до Дня вишиванки ми з вами розмалюємо справжню таку рубашечку на білому фоні. Озброїлися фарбами і пензлями та почали творити. У гуртку петриківського розпису, що у 31-й дніпровській школі, дітям запропонували створити вишиванки своєї мрії. Восьмирічна Каміла неабияк зраділа ідеї. На втілення фантазії фарб не шкодувала. Цвіти, васильки, потім зображено калинка, вот здесь вот так вот, как будто бусинки и травка. Я хотела вот такую вот вишиванку, потому что здесь есть такие вот именно цвета выделенные, которые никто почти не носит. А от маленька Марійка оздобила рукави і горловину святкової блузи квітами та горобиною. Мені подобається вишиванка, по-перше, що вона традиційна для нашої України. І дуже гарна і чиста. За сусіднім столом діти старшої групи вимальовують деталі українських народних костюмів, у які одягалися козаки. 11-річний Єгор зобразив героя-народника на галявині. Для розфарбовки вбрання персонажа обирає червоний і синій кольори. Мені дуже подобаються яскраві кольори, та я на своєму малюнку зображив так мого персонажа. А от Яна приділяє багато уваги деталям. Каже, символи на вишиванці – то ціла історія. Є така давня традиція, те, що вишиванки, ці всі узори, вони насамперед це захист від своїх духів. Тому, коли є яскраві узори, це може відштовхувати від своїх духів і притягувати до себе гарну енергію. Намалювати вишиванку дітлахам запропонували батьки. Кажуть, так вирішили втілити петриківський розпис у святі народного вбрання. Ми вирішили, що паралельно вони можуть створити ту вишиванку, яку не батьки їм купили чи подарували, а ту, яку вони самі хочуть собі зробити. І ми подумали про те, щоб зробити шаблони, на яких діти зможуть намалювати саме те, що вони захочуть. Цибулини, ромашки, ягідки, от листячки, зернятки. Надихнутися допомагала викладачка Тетяна Малецька. Додавали творчого драйву і вишиванки міні-музею етнічної культури «Перетин часу». Жемчужина нашей коллекции являются вышиванки конца 19-го, начала 20 века, представленные вот на этой нашей экспозиции. И именно они вдохновили детей на создание своих уникальных росписей на вот этих вышиванках на сьогоднішньому нашому занятті. 12 юним художникам знадобилося менше години на дизайн вишиванок. Роботами прикрасили стіни класу. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Зібрати кубик Рубіка за секунду – це не фантастика, а за виграшки для 22-річного дніпрянина Олександра Іванчака. Він 26-разовий рекордсмен України та срібний призер Чемпіонату Європи зі збирання кубика Рубіка на швидкість. А ще хлопець створює картини із кубиків Рубіка і продає за тисячі доларів. На нього в соцмережі підписані 3 мільйони людей, а кубик Рубікові портрети постили Роберт Дауні-молодший, Ілон Маск, Ніл Патрік Харрісон та футбольний клуб «Барселона». Звичним хистом Олександр дивував і нашу Галину Ізмайлову. Скільки ти мені даєш часу, що я сам? 30 секунд. 30 секунд. Дуже багато дівчатки, які такі пафосні, такі неприступні, говорять, за секунду собери. А я беру такий, типу, роблю так, давайте перезапишемо. А я беру кубик, роблю отак і збираю за секунду. І вони такі, опа, неожиданно. І, звісно, дають мені свої контакти. Так, рекордсмен і призер Чемпіонату Європи зі спідкубингу Олександр Іванчак знайомиться із дівчатами і не тільки. А почалося все випадково. Коли я відрабатував ночі трюки на самокаті возле дому, підійшов до мене п'яний мужчина і сказав, класна штука у тебе, ці скейти-самокати, а знаєш, що є класна штука, кубики збирають люди. Тоді йому було 17 і за місяць він навчився збирати кубик Рубіка. Через деякий час почав збирати його на осліп. Ну, у нас є парень, за 3 хвилини збирає в місті. Я кажу, прикольно, прийшов додому, тренуюсь сутками, отак. От за 3 дні дохожу, за 3 хвилин прихожу, виграю цього пацана. І кажуть, ну, типу, і що? Ну, а в Україні у нас є чоловік за 1,5 хвилини збирає, він офіційне час.
Я прихожу домой і ще місяць отак от роботи, роботи. Збираю вже за минуту. Далі були рекорди України, потім перемоги за її межами. А в Європі, знаєш, що поляк навіть, він більше, краще тебе збирає. Я такий, та ви мене вже, типу, отут вже сидіте, ви можете мене, ну, коротше, поїхав на чемпіонат Європи, зайняв друге місце. І після того мене ніхто не трогав. До першого мені хотів 0,03 секунди, 0,03, не десятих, навіть 0,03, тому там вважаю, що ми обидва були на першому. Нині Олександр збирає із кубиків Рубіка портрети. Каже, витрачає на це години три. Вже продав 4 такі картини замурським бізнесменам. Одна коштує майже $3000, бо лише набір кубиків обходиться автору у 1000 зелених. Деякі роботи Сашка набирають у соцмережах понад 35 мільйонів переглядів. Їх показали ЗМІ у більш ніж 45 країнах світу. Портрети із кубиків Рубіка, які робить дніпровський хлопець, показують на своїх сторінках відомі актори. Роберт Дауні младший, я його зібрав, і він виложив к себе в історію. Нейл Патрік Харріс, це «Як я встретив вашу маму» – популярний американський серіал. Барселона мене викладувала к себе. Мені написав Манчестер Сіті і Ювентус. Вчора написали мені, що ти зібрав Реал Мадрид, а чому ти нас не збираєш? Далі Сашко збирається активніше займатися блогерством, заробляти на рекламі та відкрити власний ресторан. А ще планує виступати на шоу в США чи Канаді, аби його помітили і запросили зніматися у кіно. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Більше позитивних вам емоцій. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Гарного вам завершення четверга. Залишайтеся з відкритим і позитивних емоцій. Thank you.